7 година в Україні. На Інтері перші новини п'ятниці. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. 8 порушень режиму тиші було на Донбасі минулої доби. Біля Павлополя, Мирного та Гранітного незаконні збройні формування застосували протитанкові гранатомети. Поблизу Новотошківського та Південного гатили з артилерійських систем, мінометів та великокаліберних кулеметів. Бойових втрат серед українських військових немає. Ворог напередодні обстріляв житловий квартал Красногорівки. Поранений тамтешній мешканець, він у лікарні. Подробиці в матеріалі Ігоря Левинка. Камера відеонагляду на одному з будинків фіксує моторошний обстріл. Ворожі снаряди вибухають посеред житлового кварталу Красногорівки. Розрив, падіння стекла. Побіжали в кімнату, дитину під мишку. Було около 5, якщо не помиляюсь. 5 розривів. Машину Олександра посікло осколками. Один зі снарядів влучив у квартиру, де мешкало подружжя пенсіонерів. Лариса Васильівна, господиня цієї оселі, вважає, їй пощастило. У момент вибуху жінка якраз була в туалеті. До этого стреляли. Ну, стреляли, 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 понимаете, как? Ну как, мы уже, ну как, грубо сказать, ну привыкли уже к этому, уже как-то с опаской, ну, смотрим. А потом уже серьезно. Первый раз куда-то прилетело сюда, у нас сразу окна эти вылетели, дед схватил чай пить, сидел на кухне. А потом, ну я не знаю, зачем он вышел туда, а я, извините, да. І в це время. Ну ось дивіться, як один снаряд перетворив людську оселю на руїни. Коли стався вибух, у цій кімнаті перебував господар квартири. Чоловік отримав численні осколкові поранення, і нині лікарі борються за його життя. Пані Лариса оговтується від шоку. Жінка каже, часто у цій кімнаті ночує її дочка з дітьми. Диво, що їх у цей момент тут не було. Ми сюди ходимо, завжди у мами ночуємо, завжди спимо в цей момент на дивані. Ну, осталися у других бабушек, получается, на Ворошилова ночевать. А утром дзвонять, мені говорять, біги скорее сюди, тому що такое горе. Наслідки сусідства з війною. Тут їх можна побачити скрізь. Стіни будинків потрощені. Втім, місцеві кажуть, такого жахіття тут давно не було. Ви знаєте, такий серйозний обстріл, це коли в 17-му році обстріляли лікарню. От щось було схоже. До окопів звідси більше кілометра. Чому ворог відкрив вогонь по мирному населенню? Неподалік від будинку армійці знайшли хвостовик від снаряду з високоточної гармати «Рапіра». Снайперська винтовка серед артилерії. Промахнутися практично на 2000 метрів, вона можна попасти в каналізаційний люк. Це була ціленаправлена акція проти громадянського населення. З Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Матеріали справи про Іловайську трагедію розсекретять. Таке заявила генеральна прокурорка Ірина Венедіктова. Загалом мають оприлюднити документи щодо організації та проведення бойових дій в районі Іловайська. Нагадаю, наприкінці серпня 2014 року після масштабних боїв військовослужбовці сил АТО потрапили в оточення під Іловайськом. Ворог обстріляв коридор, яким за домовленістю мали виходити українські бійці. За даними ГПУ, там загинуло 366 наших воїнів, 429 було поранено. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зустрівся з держсекретарем США Ентоні Блінкеном. Український міністр нині з робочим візитом у Вашингтоні. Блінкен ще раз запевнив Україну в підтримці з боку США. Кулеба ж висловив сподівання, що запланований на 30 серпня візит Володимира Зеленського до США виведе відносини між країнами на новий рівень. Президент Байден дуже чекає на зустріч із президентом Зеленським наприкінці місяця. Сполучені Штати прихильні незалежності і суверенітетові України, її територіальної цілісності. Ми обговоримо виклики, з якими стикається Україна, і що ми робитимемо разом, щоб відстояти сильну Україну, яка може захистити себе від зовнішньої агресії, та продовжуватиме життєво важливий процес реформ, щоб ще більше зміцнити свою демократію і економіку. Сполучені Штати діяли твердо, коли Росія вдалася до ескалації на нашому кордоні і на окупованих територіях України лише пару місяців тому. І відтоді у нас дуже динамічний діалог з адміністрацією Байдена. Я приїхав сюди, щоб підготувати візит українського президента до Вашингтона. Ми хочемо, щоб цей візит був продуктивним і мав результати, що виведуть наші відносини на новий рівень. Ми вважаємо, що це в інтересах не лише Сполучених Штатів і України, але й регіону, який я представляю.
Україна ніколи не сяде за стіл переговорів з ватажками незаконних збройних формувань, що орудують на території ОРДЛО. Таке заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю телеканалу «Дом». Гарант також зазначив, що незаконна паспортизація мешканців окупованих територій матиме негативні наслідки, і винен у цьому Кремль. Что они делают? Это люди должны понимать тоже, что паспортизация, ну ведь чем она отличается от той паспортизации, которая была в Крыму? Да ничем. Сначала ты паспорта раздаешь Российской Федерации, а потом входишь и говоришь, я защищаю свое население. В общем, не только русскоязычное, вот, и культуру свою и так далее. Они же и нашу культуру уже своя, вот, и их уже культура и так далее. Вот нарратив там один и тот же. А уже я своих граждан защищаю. Вот почему. Вот чем это опасно. У Литві загострюється міграційна криза. Щоночі з території Білорусі в країну намагаються пробратися сотні біженців. Чому цю ситуацію називають гібридною агресією президента Лукашенка, розповість наша спеціальна кореспондентка Світлана Чернецька. Лише подивіться на ці вервиці людей. Під покровом ночі вони переходять з білоруської території на литовську. Спеціально уникають офіційних пунктів пропуску, щоб пробратися непоміченими. Адже ось вона – заповітна земля Європейського Союзу. Звідси легко можна потрапити у будь-яку країну Європи. Очевидно, що багато з цих мігрантів – не біженці. Тож зрозуміло, що ми мусимо зробити усе необхідне, щоб відправити їх назад. Також важливо припинити потік рейсів до Мінська, які перевозять ще більше людей. Найчастіше серед мігрантів – вихідці з Іраку, Афганістану та інших країн Близького Сходу та Африки. Це вже налагоджена схема. Прямими рейсами з Багдада чи Стамбула вони прибувають до Мінська, а звідти за винагороду їх доправляють до литовського кордону. В кінці травня білоруський президент Лукашенко заявив, вони більше не зупинятимуть нелегалів, що прямують до Литви. Мігранти, які перетинають кордон, розповідають нам про людей, які показують їм, куди йти. А білоруські прикордонники не заважають їм покидати країну та незаконно перетинати межі Литви. Тобто у нас є докази, що білоруська сторона прямо задіяна у цій кримінальній діяльності. Прошмигнути непоміченими – завдання не з простих. 680 кілометрів спільного кордону посилено патрулюють не лише місцеві офіцери та воєнні, але й співробітники Фронтексу – це європейське агентство, яке займається охороною зовнішніх кордонів. І Литва, і Євросоюз не мають сумнівів, чому міграційна криза загострилася саме зараз. Ця міграційна криза була створена та підживлюється задля політичної вигоди. Це така собі відповідь на санкції Євросоюзу проти Білорусі. Білорусь використовує її як важіль впливу. Наразі більшість мігрантів вдається зупиняти. Людей, які дійсно потребують допомоги, жінок та дітей залишають у тимчасових притулках. Усіх інших почали завертати назад. За минулу добу понад 300 нелегалів розвернули до Білорусі. Литва вважає, що ці люди прибули з країни, де їм не загрожувала небезпека, тож у них немає права просити притулку в ЄС. Після того, як Білорусь перестала контролювати нелегальну міграцію, потік біженців до Литви виріс у 30 разів. Україні ввели режим надзвичайної ситуації. Але президент Лукашенко погрожує ще більшим загостренням і не збирається виконувати зобов'язання дані ЄС. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ватажка найбільшого італійського мафіозного угруповання «Ндрангета» затримала іспанська поліція. Доменіко Павільєніті арештували в одному із робочих районів Мадрида. При собі чоловік мав фальшивий португальський паспорт, 6 тисяч євро, готівкою і 6 мобільних телефонів. Павільєніті називали босом серед босів. На мафіозі висять звинувачення у вбивствах і торгівлі наркотиками. Його банда контролювала перевезення кокаїну з Латинської Америки до Європи. І це все, що встигаю розповісти вам на цю мить. Більше новин чекайте о 8:00.